з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі. Сніг містян не засмутив. Комунальники з вечора подбали, аби тротуари та дороги міста були проїзними. Почали з особливо небезпечних ділянок. Це основні магістралі Дніпра, мости, спуски та підйоми. Обробляли комбінованою сумішю відсіву та солі. Напередодні, коли транспортний потік зменшився, на розчистку міста від снігу вийшло понад 100 одиниць техніки та півтисячі двірників, які посипали зупинки та тротуари. Працювали всю ніч, кажуть у мерії. На ранок механізовано очищення завершили. Продовжили працювати дорожні робочі та мала прибиральна техніка на тротуарах, бульварах і скверах. Синоптики ж попереджають про ймовірність невеликого снігу й у два наступні дні. Можлива ожеледь 2 і 3 лютого. Вночі буде від 1 до 6 градусів морозу, вдень до 5 тепла. Найбільше роботи потребували такі ділянки, як Запорізьке шосе, набережна, і проспект Богдана Хмельницького, тому що з цієї сторони було трошки більше опадів, тому снігопосипочна техніка працювала з опущеним відвалом. Тобто сказати, що це було 100% зачищення від снігу, ні, але ми працювали з опущеним відвалом для того, щоб найбільший ступінь очищення доріг було. Пальчатки з джинсів. В одній із бібліотек Дніпра шиють робочі рукавиці для військових, утеплені та з креативним дизайном. Замість дороговартісних матеріалів у діло йдуть старі штани. Чи не щодня місцеві майстрині сідають за швейні машинки, аби вберегти руки наших бійців від холодів та травмувань. Як виникла ідея ЗСУ рукавиць і хто шиє теплі допомагайки для військових – далі в сюжеті. Пані Олена – читачка бібліотеки, а з 24 лютого ще й швачка-волонтерка. Нашому окремому загону пенсіонерів довірили робити таку ексклюзивну річ, і це не жарт. Бо річ дійсно ексклюзивна. Це робочі рукавиці для військових, для хознужд. В чому ексклюзивність? В тому, що вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди. Рукавички гарні й функціональні. У кожної пари свій особливий дизайн. А ще вони теплі, бо зшиті з кількох шарів джинсової тканини. Багато у наших хлопців, багато всякого залізяча. Зараз на вулиці зимно, і щоб хлопцям було зручно і тепло, це дуже річ, яка необхідна. Робочі рукавиці конче потрібні напередку, тож роботи у швачок вистачає. Працювати намагаються щодня по кілька годин. Я дуже старалась, звісно, придумала собі норматив. 5 пар рукавиць. За день. Ідея шити джинсові рукавички виникла ще в квітні 22-го, розповідає директорка бібліотеки. Я якось побачила ролик у Тік-Току про наших воїнів, що вони от там риють окопи, займаються якимись робочими процесами з голими руками. Це була весна і дуже було холодно. І я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Аби запустити бібліотечно-швачний фронт, знадобилось трохи часу. Втілити задум у реальність вдалося у червні. Ми дали клич в наших соцмережах бібліотеки про те, що необхідні швейні машинки. До нас принесли декілька машинок, вони були не зовсім робочі, але наші працівники налаштували їх і прилаштували до пошиття. Охочих стати до лав швацької роти теж шукали через соцмережі. Нині робочі рукавички відшивають 10 жіночок. Хто в бібліотеці, хто дома. Загалом майстрині вже пошили близько 1000 пар пальчаток для військових. Та не рукавичками єдиними. Волонтери міської бібліотеки з 2014 року допомагають переселенцям. З початком повномасштабної війни ще й місцевому шпиталю та дніпровським медикам. Час від часу відвідують поранених і пригощають їх печеними смаколиками. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Дрони, радіостанції та інше устаткування. Дніпро продовжує забезпечувати потрібною технікою наших бійців на передовій. Усе найнеобхідніше купують за запитами оборонців. Цього разу захисникам доправили на фронт 25 радіостанцій з комплектуванням, майже десяток дронів та інше технічне устаткування. Військові подякували дніпрянам за допомогу. Кажуть, у цій повномасштабній війні сучасне технічне забезпечення – вагома підтримка. Це дуже вагомо в цей час, це нам дуже допоможе, бо зараз війна вже як по-новому все. Більше роботи, працюють дрони, артилерія, це дуже вагомо. В дуже складних умовах вони працюють, чим більше, тим краще. Зазначимо, поки в Україні створюють армію ударних дронів, у Дніпрі молодь знайомиться з азами аеророзвідки. Участь у майстер-класі взяли дівчата та хлопці від 16 до 21 року. На занятті вони опановували важку зброю і вчились керувати квадрокоптером. Кожен міг потримати кулемети та гвинтівки. Просто порівняй немножко. Тепер, да, тепер кришку щелк. Замечательно, тяну. Он заведен. А теперь тяну. Організатори зазначають, такі зустрічі дають можливість молоді спробувати себе у новій, до цього невідомій для них справі. І хто зна, можливо, це навчання у майбутньому спонукає їх пов'язати своє життя з армією. Сім з половиною років позбавлення волі. У Дніпрі засуджено бійця вартового незаконного ополчення ДНР. Про це повідомили у Дніпровській спеціалізованій прокуратурі у військовій та оборонній сфері. Жовтневий районний суд визнав громадянина України винним. Слідчі встановили, що на початку вересня 2014 року, перебуваючи на території тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині, він добровільно вступив до незаконного збройного формування і протягом 4 місяців виконував протиправ накази щодо охорони та утримання захоплених населених пунктів. У суді обвинувачений свою вину повністю визнав. Водночас інший правопорушник наразі чекає вироку. Дніпропетровська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно жителя Дніпра за фактом організації незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. За даними слідства, за 3,5 тисячі доларів дніпрянин організував виготовлення довідки про встановлення групи інвалідності і пенсійного посвідчення для виїзду чоловіків за межі країни. Під час обшуків за місцем проживання та в автомобілі підозрюваного вилучили банківські картки і телефон. Вісім спортивних шкіл Дніпра повністю відновили навчально-тренувальний процес. Там свої таланти у різних видах спорту розвивають майже 3 тисячі вихованців. Ще 10 спортивних закладів працюють частково. Головна умова проведення тренувань – наявність у спортшколах чи у будівлях поряд найпростіших укриттів на випадок повітряної тривоги. Максимальна відстань, на якій може знаходитися сховок – 150-200 метрів. Майбутні спортивні зірки радіють, що знов можуть відточувати свою спортивну майстерність. Попереду багато змагань міжнародних, і хотілося б виступати, хотілося б завойовувати і показувати, що Україна – сильна країна, не дивлячись ні на що. На знак солідарності з Україною. Цьогорічним символом Берлінале буде синьо-жовтий ведмідь. Під час 73-го міжнародного кінофестивалю, що відбудеться у Берліні з 16 по 26 лютого, всі відвідувачі, кіноексперти та журналісти носитимуть значки у кольорах українського прапора. Таким чином прагнуть підтримати українців, які протистоять російській агресії, і нагадати про жертви війни. А ще серед сувенірів заходу з'явиться магніт із ведмідь. Медом, розписаним Петриківкою. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після випуску новин дізнавайтеся погоду. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.